За служіння ісламу та Україні кримських татар, ветеранів війни на Сході, нагородили медалями Духовного управління мусульман України «Умма» та грамотами. Церемонія відбулася в Кримсько-татарському культурному центрі Одеси та Кримському домі в Києві, де ветеранів привітав і лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Разом помолилися за воїнів України та поспілкувалися з лідером народу. З уповноваженим президента з питань реабілітації учасників бойових дій обговорили важливість співпраці з ветеранськими організаціями. Голова Меджлісу Рифат Чубаров звернувся до кримсько-татарських ветеранів відеозв'язком та побажав знову зайняти місця постійної дислокації у вільному від окупантів Криму. Сердечно обнімаємо уродженців Криму, воїнів Збройних сил України, добровольців, які брали безпосередню участь у бойових діях в зоні проведення антитерористичної операції на сході України, захищаючи українську землю від російсько-терористичних військ. Знаємо і віримо в те, що підрозділи Збройних сил України знову займуть місця своєї постійної дислокації у звільненому від російських окупантів українському Криму.